Салют, народ, з вами унікальна майстерня. Ось, вийшов на такий ось бездоріжжя таке. Зараз покатаємося. Заодно будемо обкатувати. Включаємо перша повишена. Йдемо туди. Йдемо без переднього міста. До речі, впевнено, це у нас перша. Давайте другу дамо. На другий йде спокійно. Ось на другий, спокійненько, по такій ось дорозі, заодно проводимо обкатку. Ось на перший, зараз включаємо передок, давимо ось на цей вниз, передок підключений. Передком, ну блін, ну прям настоящий танк. Ось, як я і казав в попередньому відео, коробка не гуде, лише задня і четверта. Не знаю чому. Ось, на перший все нормально. Так, зараз передок відключаємо наверх. Ось цей рычажок наверх. Передок відключили на перший. Медленно, но уверенно. І пішли. Дуже, дуже гарно. Йдемо. Прям, знаєте, так скажу, друзі, впевнено. Дуже впевнено. Рекомендую даний трактор. За свої гроші. Блін, ну реально. Реально звір. Друзі, це топ. Це я на другий повишив. Ось і сніжок. Він іде впевнено. Занадто впевнено. Така в мене приборочка, я її доробляв. Ось фари мої, це у нас, у мене це дальнє світло. А це ближче. Ближнє, ось дальнє, ось так. Так, зараз пробуємо понижену,
Ось, включив понижену, перша. Ось, трактор собі пішов потихеньку. Ну що можу сказати? Супер, супер. Ну скажіть, красень. Так, зараз давайте, ой, четверту. Ось. Четверту чути, що буде. Ну це нічого страшного. В принципі, техніка ще не вкатана. Є надія, що при обкатці даний звук пропаде. Ну то що, ось так ось покаталися. Ще один день пройшов. Ось. Десь близько одну мотогодину наїздив. Перша, друга, третя, четверта. Понижені, повишені і так далі. Передній міст. Включав, відключав. Ну, в принципі, як потрібно при обкатці. Ось. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. На цьому моє відео закінчиться. Ось. Не забувайте, підтримайте мій канал. Підписуйтеся на мій YouTube, мій TikTok, Instagram. Друзі, допоможіть в TikTok-ці дозбирати 1000 підписників, щоб я зміг проводити прямі трансляції в TikTok-ці. Повірте, буде весело, буде інформативно, буде хороший, надійний контент про агротехніку. І, в принципі, різні питання можна задавати. Відповідаю всім. Ось, що кого цікавить, відповім, пораджу, що краще, що не краще. Ось так ось. Всім пока, до зустрічі, друзі.